за принципову позицію у такий історичний момент, та реальну допомогу Україні. Ви стали першими в Азії, хто почав дійсно сильно тиснути на Росію для відновлення миру, хто підтримав санкції проти Росії. І я закликаю вас продовжувати це робити. Закликаю об'єднувати зусилля держав Азії, ваших партнерів, щоб стабілізувати ситуацію. Потрібне ембарго на торгівлю з Росією. Потрібно забирати компанії з російського ринку, щоб гроші не йшли на російську армію. Потрібно ще більше допомагати нашій державі, нашим захисникам, нашим воїнам, які зупиняють російські війська. Чорнобильська станція була захоплена тилою, зброєю. Уявіть атомну станцію, на якій сталася катастрофа. Конфайнмент, який закриває зруйнований реактор, працюючи сховище ядерних відходів. Росія перетворила і цей об'єкт на арену війни. А цю 30-кілометрову територію, цю закриту зону Росія використовує для підготовки нових атак проти наших сил оборони. Росія застосувала проти мирних міст України більше тисячі ракет, незлічену кількість авіабомб. Російські війська зруйнували десятки наших міст, деякі спалені вщент. У багатьох містах і селах, які потрапили під російську окупацію, наші люди не можуть навіть гідно поховати своїх убитих родичів. Завдяки спільним зусиллям, завдяки ще більшому тиску на Росію, ми прийдемо до миру і зможемо відбудувати нашу країну, реформувати міжнародні інституції. Впевнений, що Японія буде з нами тоді так само, як і зараз, у нашій антивоєнній коаліції, у цей вирішальний час для всіх нас. Дякую. Арігато. Казаймас. Слава Україні! Слава Японії!